Доброго ранку, шановні колеги. Ми починаємо дистанційне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Усі підключилися? Усі мене чують? Бачу. Олена Валерійовна, не бачу, ви мене чуєте? Так, доброго ранку. Добре, розпочинаємо. Перше питання про стан захворюваності на гостру респіраторну хворобу COVID-19 у місті Одеса та заходи з недопущення і поширення. Прошу доповісти Якименко Олену Олександрівну. Станом на 5 квітня 2021 року в Одеській області зареєстровано 113 735 випадків коронавірусної хвороби, підтверджених методом ПЛР. Ситуація по Одесі. У місті зареєстровано 52 976 випадків коронавірусної хвороби, з яких 323 пацієнта перебуває на стаціонарному лікуванні у міській клінічній інфекційній лікарні. 231 пацієнт знаходиться у важкому стані. 3 пацієнта на СІПАП, 89 пацієнтів стан середньої тяжкості. Дякую. Дякую, Олена Олександрівна. Нема питань більше до доповідача? Дякую, Олена Олександрівна. Дякую, Володимир Іванович. Олена Валеріївна. Прошу доповісти про ситуацію в закладах освіти станом на сьогодні. На сьогоднішній день 5-11 класи нас продовжують навчатися дистанційно. Для батьків перших 4-х класів було надано можливість вибору і переходу не тільки класами, а індивідуального на дистанційне навчання. На сьогодні в нас 274 класи початкової школи навчаються дистанційно. Минулого тижня у нас було 199 таких класів. З них всього 20 закрито через COVID та ГРВІ. Олена Валеріївна, по-перше, я вас хочу попросити, що, що зробити. Тримайте, будь ласка, на уважно, треба стежити за нашими вчителями, які захворіли. Якщо потрібна допомога, будь-яка допомога, щоб вони чули наше участь в цьому. Щоб вони були впевнені, що ми будемо рядом, постійно буду рядом, і надавати все, що ми можемо, допомогу, ліки та проявляти заботу. Шановна Олена Петрівна, прошу доповісти вас про щодо підтримки соціально захищених верств населення в умовах пандемії. Будь ласка. Шановний Геннадій Леонідович, чутно? Чутно, зараз чутно. Так. Всі органи соціального захисту продовжують працювати у спеціальному режимі. І на сьогодні ми приймемо, ведемо з 9 до 15 години на всіх фронт-офісах, приймаємо всі заяви. Але все ж таки просимо, щоб зверталися в більшості через скриньки, через електронну. Дякую. Шановні колеги, які є питання до мене? Тому що розпочинається наша новий тиждень. Є якісь питання? Я хочу, як думаєте, якщо питання будуть, задавайте, а я хочу сказати і подякувати нашим працівникам. Вчора ми відкрили рух по вулиці Водопроводній. І ви знаєте, коли ми говорили, що 1 квітня відкроємо, 1-2 квітня, відкрили 4-го. Але це, я думав, що це буде гораздо пізніше. Тому що ви бачили, що з погодою було. А роботи були пов'язані з підключенням електросіті, контактної сіті нашого тривального путіпроводу. І мені казали наші працівники, якщо буде дощ або така непогода, то ми не зможемо працювати. Але вони зробили неможливе, і ми відновили рух по вулиці Водопроводній. Тому всім працівникам наших комунальних установ і Одес Горелектротранс, і міські дороги, всім нашим департаменту управління дорожнього господарства, всі, хто працювали, слажена робота, не гаяли час, працювали ефективно, використовували кожну хвилину для того, щоб як можна швидше відкрити рух. Я прошу всіх керівників подякувати тим, хто виконував роботи, подякувати, і далі будемо рухатися, тому що в місті багато є чого робити. Але люди повинні
чути, що коли вони добросовісно виконують свої обов'язки, вони вже чути, що вони їх дякують за це. А для тих, хто сьогодні там щось пише, щось там критикує, я за критику. Конструктивна критика має бути. Але вони, ті, хто пишуть, дуже часто забувають про те, що пандемія касається кожного. І в нас хворіє в наші департаменти, управління дорожнього руху, дорожнього господарства. І всі наші підозрювали. Теж багато захворюваних на ковід. І тим не менше ми виконуємо ті завдання, які перед нами стоять. Ще раз хочу подякувати всім за роботу. Бережіть себе. Розпочинаємо нову робочу неділю. Дякую.